Зеленський у Кропивницькому – це головна новина на усіх місцевих медіаресурсах. Зі свого досвіду знаю, що найцікавіше з таких подій залишається за кадром. І якщо з новин ви дізнаєтеся про основні заяви, де побував та які об'єкти відкрив, то у розмові з журналістами обов'язково спливуть деталі часто більш красномовні і суттєві. Тому сьогодні у студії я зібрала журналістів та безпосередньо учасників вчорашніх подій, аби обговорити результати візиту, його шоу-складову та що це дасть області. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, говоримо про візит Володимира Зеленського на Кіровоградщину з тими, хто бачив більше за камери і знає більше, ніж повідомляють у медіа. Але наголошую, що цього тижня було продовжено карантин, і уся знімальна група дотримується профілактичних заходів, і вас, наші глядачі, ми закликаємо робити так само. До обговорень. Маємо фактично двох ньюзмейкерів зараз. Президент, який відвідав Кропивницький з офіційним візитом, і новий голова ОДА Андрій Назаренко, якого було представлено учора, який нарешті у Кіровоградській області є очільник. На вашу думку, на що ще потрібно звернути увагу в контексті вчорашнього візиту? Зустрічі, рішення, деталі, на які, можливо, зміни звернули увагу? Паша, почну з тебе. Що помітив особисто ти? Ну, якщо чесно, помічати було особливо нічого. Відверто, приїзд Володимира Зеленського пройшов в форматі, ну, я вчора про це писав, ну, таке. Ну, відверто, ні про що. Всі заяви, які були зроблені, всі більш-менш значимі якісь слова вже говорились. Все, що було сказано і представлено, про те все і так було зрозуміло і відомо. І відчувалася якась, я не знаю, повторюваність чи що. Тут таке відчуття було, що просто Володимиру Зеленському треба було заїхати в черговий регіон, ну і якби йому було все рівно, що це буде там Кіровоградщина, Черкащина, там, Сумщина. Тоді я уточню, оскільки журналісти, вони в принципі скептики, це ж не перший візит, ну мається на увазі візит не першого президента, який ти спостерігаєш. Якщо говорити про попередніх президентів, ті візити ти сприймав приблизно так само, чи було за що зачепитися? Ну, все залежить насправді від того, в який час приїжджає той чи інший президент. Враховуючи, що нинішній приїхав в час перед місцевими виборами, як влучно зазначив наш колега Володимир Кондрашов у своєму пості, випадково потрапив на політичний мітинг. Мітинг? Ну, да, абсолютно случайно, партії. Так от буває. То зрозуміло, що єдиний акцент, на якому варто реально звертати увагу, це використання адмінресурсу, причому абсолютно якесь неприкрите. Попередній президент приїжджав в період передвиборчої кампанії, але вже президентської. Відповідно, він був не настільки аж піарним для нього, але теж, в принципі, він робив те саме, просто не настільки яскраво. Він це робив більш професійно, враховуючи, що все ж таки досвід політика в нього набагато більший. Ну, я зрозуміла частку скептицизму, але ми про використання адмінресурсу ще сьогодні говоритимемо окремо. Діма, що ти помітив? Ну, я думаю, це не просто адмінресурс, це ще й робота в робочий час на іншу, ну, на політичну силу фактично, а президент у нас ніби позапартійний, ну, ніби має бути. Тому це, ну, дійсно просто також робота в рамках політичної кампанії, тобто виборчої кампанії вже. Добре, Олена, на які деталі ти звернула увагу, окрім адмінресурсу тоді? Ти знаєш, я ось якраз перед програмою передивилася, наскільки часто до нас приїздили попередні президенти. До нас Ющенко приїздив щонайменше тричі. Я так підрахувала. Далі Янукович приїздив до нас так само, щонайменше тричі. Порошенко приїздив, не пам'ятаю, скільки разів, але теж був. І, чесно кажучи, отакий перша така робоча поїздка очільника держави, ну, настільки пізно, це, ну, таке, знаєте, незрозуміло, чому до цього часу Кропивницький для нього не був, ну, наприклад, в пріоритеті. От, це є одне, а інше мені б хотілося почути більше саме президентських меседжів, а не таку от
медійну просто картинку, і мене, чесно кажучи, здивувала його промова, коли він констатував, що Добровеличківка – це є центр України. Ну, вибачте, це не рівень підготовки промови президента, першої особи держави, ну, скажучи, там, з Вікіпедії. Ну, тобто знайомство так-сяк відбулося, я зрозуміла. Ну, причому плюс... Добровеличівка не єдиний центр України. Ну, ще й Черкащина, так, мабуть, Черкащині після є. Нас, коли він поїде в Черкащину, здається, це наступна його робоча поїздка, він там теж повинен буде згадати про центр України. А ще одне – це те, що всього лише три питання. І коли його прес-секретарка, коли речниця президента фактично сказала, ну, все, типа, пока. Ну, журналісти цілий день протусили на сонці, там якийсь певний період, годину, хтось і більше прочекав, сподіваючись, з розрахунку на те, що вдасться задати питання. Ну, таке рідко буває, особливо з чинним президентом. І тут, ну все, гудбай, ну дивно теж. Ну, просто розчарування, бачу. Неповага до журналістів, неповага навіть до своїх ж прихильників, яких зібрали на цьому театральній площі, і вони чекали, поки президент пообідає. І прийде до них такий на цьому ми також готовий. Окремо зупинимося. Зоя, вам слово. Я розумію, що ви маєте бути дуже обережною у висловлюваннях, тому що представляєте рух «Фора», і у цьому контексті, можливо, не усі свої особисті думки можете висловлювати. Але все ж, ви спостерігали і вчора за візитом президента. І от стосовно адмінресурсу, я окремий такий блок підготувала, але, можливо, щось окрім цього. Ну, насправді, я не спостерігала, я була в іншому місці, але наш спостерігач був присутній на зустрічі, був акредитований. І можу сказати, що особливістю ми відслідковуємо пора візити в інші регіони, так само голови держави, було те, що під час заходу, який мав всі ознаки партійного, було представлено держслужбовця голову ОДА. Тобто це було таким нестандартним, коли на партійному заході представляють голову ОДА. Ну і ясно, що це мало всі ознаки адміністративного ресурсу з точки зору міжнародних стандартів. Тому що є такі рекомендації Венеційської комісії, це комісія при Раді Європи з конституційного права, яка чітко стверджує, що такі держслужбовці, публічні особи не повинні висловлювати або надавати перевагу якимсь конкретним політичним силам. Тобто ось цей момент. Я, до речі, ще... Особливо там за певний період до виборів йде мова, тому що це від, ну, явно віддаєш перевагу комусь з політиків. Якщо ми вже всі згадали ось це використання адмінресурсу, я тоді з вами, Зою, продовжу. Мені потрібен такий невеличкий лікбез. Що саме було недопустимо і як воно мало бути взагалі? Тобто, що здивувало мене особисто? Відсутність, ну, тобто, лого партії замість умовного гербу України, відсутність гімну України і партійна символіка усюди, сцена побудована саме у такій витриманій айдентиці партійній. Як воно мало бути? От давайте буквально на пальцях глядачам пояснимо. Тобто, що не так? Тому що, в принципі, ну, насправді, що я не спеціаліст партія. З якоїсь державної етикету. Я впевнена, що є певні стандарти для президента держави, для адміністрації, для держслужбовців. Але з точки зору спостерігача, то зрозуміло, що такий захід державний, він не міг відбуватися з партійною символікою. Це був робочий час держслужбовців. Тут було чимало представників, наприклад, районних державних адміністрацій. Робочий час держслужбовців, про що ми хочемо подати запити, тобто чи були вони в відпустці, можливо, це не була обідня перерва, явно, так би мовити. І чому це було, ну, на заході, який був проанонсований як партійний, тобто журналістам на цьому заході, спостерігачам роздавали прес-релізи, на яких написано, що це команда, відбувається представлення команди «Слуги народу». Тобто в цей час на цьому місці. Можливо, ми отримали якісь не такі документи, можливо, ми не так зрозуміли, але до нас якби така інформація дійшла. В наших українських реаліях, в принципі, вже немає чому дивуватися. Ну, серйозно. От це, до речі, такі моменти, які, а що не так? Тобто я розумію, що людина, яка не в журналістиці, не в політиці, в принципі, взагалі, ну, це ж його партійна символіка, ну, а що такого? Ну, це ж його візит, ну, нехай він буде сказав, весь в зеленому. Президент у нас безпартійний має бути. Має бути, це все в ідеалі. Ну, ми... По-друге, має бути штандарт. Має бути. Ну, це, по суті, це як, знову ж таки, у нас не люблять, звичайно, ці всі порівняння, починаються оці закиди, там, парахоботи зелені і так далі. Але це
по суті, така сама ситуація, як і з блоком Петра Порошенка. Який, типу, блок Петра Порошенка, ну він взагалі не має ніякого відношення до Петра Порошенка. Так само і Зеленський. Він начебто не має відношення до «Зе місцеві», але так все так зелено, красиво. Він так красиво вийшов, представ. Ну, тобто немає сенсу, немає сенсу говорити про те, що це було якось незаплановано. Абсолютно, і несподівано. Так, і несподівано. Абсолютно во всіх областях, куди б не їхав Зеленський в оці всьому своєму передвиборчому турі, а це реально передвиборчий тур. Тому що, по суті, ми бачимо один за одним обласні центри, в які приїжджає президент чинний. І просто-напросто представляє свою партію, представників своєї партії. Це реально просто тур. Його катають, вибачте, хочу сказати, що як, такі як тури... віслючка просто показують. Да. От красивий от віслючок, дивіться. От. Такі тури є все, в міжнародній практиці. Вибачте за порівняння, але це не рівень просто президента. При тому всьому, що він, знову ж таки, його виступ, окей, не будемо навіть придиратися до деталей, може бути який завгодно, він може говорити про що завгодно. Але він нічого не сказав конкретно, що міг би сказати президент. Не було це було ні про що. Заяв. Просто ні про що. Але ж іще ж врахуйте цей момент, що здається, якщо не помиляюся правильно, у нас офіційно виборча кампанія стартує 5 вересня. Так. Тобто зараз, якщо говорити про якісь там законні типу рамки, воно то так, але трішечки не так, а якщо подумати, то зовсім не так. Це тобто, не порушення виборчого історія. Законодавства, так. Але це порушення законодавства про президента, власне, і про державну службу, і про використання ресурсів держави. Аби підсумувати ось цей наш блок, дуже прикольна ситуація вийшла. Ми, в принципі, можемо послухати, як коментує усі ці, скажімо, претензії, звинувачення від журналістів сам президент. Тому що завдяки журналістці Наталі Кривошей, яка поставила запитання, власне, і про використання адмінресурсу, як такового, ми можемо побачити, як на ці закиди реагує Володимир Зеленський. Дивимось відео. Наталя Кривошей, сайт «Без купюр». Минулого року, коли ви оголошували конкурс відкритий на посаду голови Одеської облдержадміністрації, ви говорили, що це така позитивна практика, дієва. Чому вона не поширилася на інші регіони, і, зокрема, на Кіровоградську область? І чи не здається вам, що ви зараз повторюєте свого попередника Петра Порошенка, коли використовуєте адміністративний і фінансовий ресурс, державний фактично, так, на передвиборче турне під виглядом робочої поїздки? Не знаю. Ну так сприймається, коли бачиш сцену за сцену, брендовану під партійні кольори. Як скажеш? Наступне запитання. Ви піднімали руку, будь ласка. Як знаєте, я думаю, в якомусь місці ми презентували готову дорогу, якої не було з 85-го. І була дуже схоже питання. Ми презентували дорогу, яка, я не пам'ятаю навіть скільки вона коштує, на неї грабували країну, починаючи з самого початку, з 90-х, а її не будували з 85-х. І з приводу цієї дороги мене запитали, в принципі, приблизно така річ. Тобто ми стояли на цій дорозі, думали, питання буде саме про дорогу, але ми стояли, і поруч з нами стояв хтось з депутатів «Слуги народу» і був з таким журнальчиком, як у вас, «Зе-команда». Да. І питання було, в принципі, про це. А вам не здається, що ви займаєтесь передвиборчою кампанією? В принципі, більше про дорогу мене нічого не запитали. Я... Про відкритий конкурс можна? Да, тому я хотів би вас... Ви місцева так. Людина? Вас цікавить саме що? Відкритий конкурс дуже на посаду багато... голови ОДА. Чи проводили, чи ні? Ні, вас цікаво, що дуже багато зеленого кольору сьогодні в вашому місті. Чи ви про те, в якому місті ви? Найбільше мене цікавить, чи будуть відкриті конкурси на такі посади, чому така практика не поширила, зокрема, на Кіровоградську область. За яким принципом обирали голову облдержадміністрації, хто за якої процедури? Згідно Конституції.
Що я для себе відзначила? По-перше, мені зрозумілий посил, що ми тут якби багато робимо, а ви звертаєте увагу на якого кольору у нас сцена. Але будемо відверті, у Кропивницькому ніяких доріг не відкривали, якщо можемо апелювати до якоїсь попередньої точки на карті. То тут, я сумніваюся, якби йому задали питання про дорогу, він би відповів те саме про якісь космічні там бороздят простори Большого театру. Про що його запитувати? Ясно, що його запитують про ті речі, які в першу чергу кидаються у вічі. А в першу чергу кидаються у вічі те, що це просто передвиборчий тур. Тобто він не про дороги розказує, він не про ЦНАПТу розказує, він не про область, в принципі, розказує. Він розказує про свою команду, про те, що ми хочемо перемогти на виборах. Все. Але реакція стосовно, типу, хай так буде. Це як це розцінювати? Це нормальна ситуація, це чи це нахабство, чи це неповага до того, хто тебе оточує? Хто ви такі взагалі? Що ви до мене кличете? Я насправді не думаю, що це якась неповага конкретно до особистостей чи в принципі до електорату. Просто конкретно до подібного турне, я не знаю, як це правильно назвати, чи робочої поїздки, потрібно готуватися. Потрібно розуміти взагалі специфіку регіону, потрібно розуміти, куди ти їдеш, які питання тобі теоретично мають задавати, і взагалі про що ти маєш говорити в тому чи іншому місті. Тобто, які тут є підприємства, які тут є проблеми, які тут є позитивні, негативні моменти. По даній відповіді видно, що людина просто не орієнтується взагалі в проблемах, не орієнтується в принципі в запитанні, коли її питають там, про зелені кольори, окей, він спробував якось це все діло там піти, да, через якісь там дороги, метафори, да, якісь там відсилки минуле. Окей, це було ще там більш-менш. Це його там право реагувати таким чином. В принципі, він там пояснив свою позицію. Але на конкретне питання про відкритий конкурс, взагалі ж нічого не відповів. Це питання, до якого явно людина не була готова і тому не знала, як реагувати і що, в принципі, говорити. Тобто пояснення все пройшло по Конституції. У нас все проходить по Конституції. Візит Володимира Зеленського очима кропивницьких журналістів виглядав, як прилетів на гвинтокрилі, пообідав у ресторані, презентував нового очільника області і стратегію розвитку регіону. На сайті ж Офісу Президента картинка інакша зовсім. Тобто там і зустріч із третім полком спецпризначення, і з підприємцями, і з каратистами, і на раді він встиг побувати, і з місцевим поспілкуватися. Як ви вважаєте, чому, власне, така різниця виникла? Тобто ми щось пропустили, чи це якось щось пішло не за планом, чи навмисне просто з журналістами не вважають за потрібне комунікувати і, співпрацювати, висвітлювати, і навмисне так зроблено, аби єдине джерело інформації було на сайті Офісу Президента. Навіть на сайті Офісу Президента з самого ранку, тобто ми моніторили, чекали, що в розділі анонси буде графік перебування очільника держави на Кіровоградщині, зокрема в Кропивницькому. Не було. До речі, як і указу про призначення очільника області. Далі, журналістам сказали, один графік, по суті, він був інший. Ми не за всім навіть встигали стежити, тому що, наприклад, біля ЦНАПу ми навіть використовували, коли в новини давали інформацію, ми використовували людські стріми, тому що там не передбачалася присутність журналістів. До речі, зрозуміло, що було у ЦНАПі? Я знаю, що було заплановане відкриття, але потім... Не відкриття, прийшов, а огляд. Огляд, але прийшов, журналістів не допустили, я так розумію? Журналістів, я так розумію, там не передбачалася присутність, але загадка залишається, чи таки він був усередині в ЦНАПі, чи він не був всередині в ЦНАПі. Тому що склалося таке враження, що він вийшов, там велика була маса людей, і його так коробочкою, він там трошечки постояв, щось поспілкувався, коробочкою його повели вниз по вулиці. Кажуть, не зрозуміло. 4 хвилини він там пробув. Всередині? Всередині 4 хвилини, так. Да.
Ну, зайшов і вийшов. А де то кажуть? От і з'ясували. І, друзі, я до глядачів звертаюся, хочу пояснити, що це зараз ось такі непорозуміння, це не показник там непрофесійної роботи журналістів. Ну, тобто, я просто вчора моніторила протягом усього дня усі повідомлення на різних сайтах Кропивницького, у Фейсбуку, у журналістів, у просто людей, які стрімили, тому що це все ж подія знакова. Насправді, зрозуміти, що відбувається, перебіг подій, що планується, було дуже важко. І, власне, питання моє, воно про те, чи це така тактика, тому що ми пам'ятаємо, що, в принципі, з самого початку не склалося спілкування з журналістами. Багато було таких показових випадків зі сторони президента, коли, ну, типу, а нам не треба, у нас є своє... Усій пул? Так, своє люди і свої ресурси, які висвітлюють роботу. І, тобто, от я намагаюся зрозуміти, чи це, типу, випадковість, Чи це така я тактика? Я не думаю, що це випадковість. Абсолютно все логічно йде в тому ж ключі, в якому воно йшло. Пам'ятаємо випадок, коли він в Миколаїв приїжджав, і там Миколаїв, так, здається, коли журналісти писали, що... Не акредитували їх, і вони писали новини, ну, просто вигадували з порожніми місцями там, що президент сказав, і невідомо, що сказав. Так. Тобто, ну... Так, вони спеціально це роблять, тому що вони, перше, бояться незручних питань, вони взагалі бояться будь-яких питань і будь-якого спілкування. А якби вони оголосили графік на сайті офіційний, і всі, не тільки журналісти, мали б доступ до нього, ну, журналісти мали б доступ, вони б це оприлюднили, так? То туди б прийшли і люди, які не дуже люблять президента. Вони б також могли б щось задати йому. Ти ж вчора, власне, акцію організував. Так, точно. Із намаганням поставити запитання. Чи отримав ти на них відповідь? Розкажи про самі запитання, про цю акцію, чи мала вона результат? Ми дуже хотіли з'ясувати точний графік переміщення президента. Ми його так само ніде не бачили, ми його так само ніде не знайшли. І по тих уривках із соцмереж ми визначали, де він, в принципі, може бути. Тому ми зібралися на площі Героїв Майдану, звідти пішли до Театральної площі, і там його чекали. І це виявилося нашою стратегічною помилкою. Треба було трошечки затриматись на Героїв Майдану, ми б його зустріли біля цього ресторації Кропивницьких. Так? Стосовно самого заходу, я розумію, що це пов'язано із подіями, які у Дніпрі відбувалися, і з активісткою, яка зазнала пошкоджень. Дві активістки, одні з них зламали ребра. Охорона президента, так. До речі, от стосовно цього моменту, є такі, ну, є різна інформація у ЗМІ. Що тоді, ну, що за ситуація склалася? Можливо, ти трохи краще в цьому сенсі проінформований. Тобто вони намагалися поставити якісь запитання, і унаслідок цього були зламані ребра. Чи, ну, можливо, досить емоційно себе поводили? Чи можна було, власне, цю поведінку сприйняти за якусь загрозу президентові? Не думаю, що це могла бути дійсно загроза президентові. Ну, це просто загроза вухам президента швидше. І тут, вчора на цьому ж заході, ми так само почули, що є загроза вух президенту. Тому що я прийшов із мегафоном, до мене підійшли УДО і дуже наполегливо просили мегафон не використовувати. От ви собі стоїте з плакатами можете постояти, якщо буде мегафон, ми згортаємо вашу акцію. Ну, десь таким чином. Хочу продовжити цю розмову, Зоя, з тобою, тому що ось ситуація, коли... Ну, тобто, у дечому ми бачимо обмеження прав і свобод. Ну, в сенсі, я не можу використовувати мегафон. У сенсі, я не можу, якщо я активістка, я не можу підійти до президента, бо мені може зламати ребра. Я перепрошую, Зою, скажіть, чи... Насправді, зовсім не до мене питання, тому що я спостерігаю за виборами, моніторю вибори, але я хочу сказати, що в цьому питанні, зокрема, про адмінресурс, ще чимало питань до законодавства. У нас в законодавстві не передбачений цей адмінресурс. Є міжнародні норми, які це регулюють. І ми якби підписуємо це міжнародні різні зобов'язання, зокрема Ради Європи, і ніби підписуємося в цьому. Але в нашому законодавстві, там в Кодексі України про адміністративні правопорушення, в Кримінальному кодексі, цих моментів немає. І опора буде працювати, збирати максимальну інформацію на цих уровнях про адміністративний ресурс, щоб, можливо, на наступні вибори ввести це в виборчий кодекс. Тому що це саме використання
робочого часу, робочих ресурсів і таке, всіх адміністрацій. Це не говорить тільки про президента. Районні адміністрації, міська адміністрація і так далі. Це ну, не є нормально. Щодо порушення якихось громадянських прав, то це більше, до, наприклад, до омбудсмена нашого питання, ніж до мене. Олена, це, знову ж таки, не перший візит, не першого президента, який ти спостерігаєш. І, до речі, не тільки у якості журналіста. Тобто, був же ж період, власне, коли ти працювала в адміністрації, чи я помиляюся? Ну, так, грубо кажучи, так. Да. Як, чи наскільки, просто ми бачили вчора кількість охорони, і, ну, можливо, це нормально, можливо, це необхідно, але, можливо, у цьому є дещо дивне. Які заходи, на твою думку, були доречними, необхідними? Ну, типу, друзі, сорі, це типу внутрішні такі моменти, в яких ви, можливо, не дуже розбираєтеся, але це справді так необхідно за протоколом. А які були, ну, насправді, перебор? Я можу судити тільки, ну так, візуально, скажімо. Ну, ми ж всі пам'ятаємо історію з яйцем, коли страшно. І мені здається, що з тих пір багатьом... Ну, давай вже розшифруємо. Мова йде ну, про... коли кинув хлопчина, да, Віктора Федоровича, яйцем. От, і яйце знесло великого дядю. От, але... важкий тупий предмет. І мені здається, що саме з того часу у страху стали ну, великі очі. Саме у тих, хто приходить на першу посаду в країні. От. Але є такі моменти, коли очільників охороняють так, що звичайний громадянин України може це навіть і не помітити. Тобто є основна охорона, яка знаходиться поряд із ним, але є ще маса людей, які знаходяться, але вони якось так в толпі розчинилися і все. От. А тут... ну, я помітила велику кількість людей, які дбають про безпеку Володимира Зеленського. З чим це пов'язано? Можливо, є якась інформація, якою ми не володіємо. Ми вже багато не знаємо, наприклад, коли там були спроби, наприклад, там на Кучму, здається, там на Ющенка були якісь теж, по-моєму, атаки. Ми ж багато чого не знаємо. Тому, якщо вони мають більше інформації, то цілком ймовірно, така історія, така величезна охорона може бути виправдана. А людям здається, що це ну занадто. Маю доповнення відео, щоб, власне, було зрозуміло, чого це раптом ми обговорюємо кількість охоронців, що в принципі, ну, типу, справа особиста. Ми можемо звернути увагу на те, що є хлопці, які були в костюмах і які коробкою вели очільника держави, а є люди, які в штатському. От, і ну, вони теж намагалися, мабуть, десь розчинитися в масі, але в них трошки не вийшло. Ну, м'яко кажучи, вони, здається, не намагалися розчинитися ну, в масі. Ну, ось подивися. Просто, як на мене, це такі трохи іміджеві деталі. Ну, тобто, ми, в принципі, звикли до того, що там є охоронці, звикли, що там до запізнень. І начебто це не настільки значне, не настільки важливе, як якісь там конкретні заяви або рішення і так далі. Але ж ну, ми пам'ятаємо свого хлопця на велосипеді, який відкритий до усіх, і тут охоронці перекрили пів вулиці і просто місцеві і не можуть пройти. І велосипеди ми також бачили, так. Ці чорні. Ну, кажу, можливо, це, я не хочу виправдовувати, але можливо, це така ситуація чимось, чим ми не знаємо про це, можливо, навіть ніколи не дізнаємося, може, це цим чимось виправдано. Я насправді підтримую питання, але нічого поганого в тому, що першу особу держави охороняє, в цьому взагалі нічого поганого. І дивуватись в цьому, і говорити про те, що не дали комусь поспілкуватись. Ну, пардон, коли до особи, яка представляє, яка є головнокомандуючим, то яка є, по суті, головою держави на даний момент, не знаю, іде, біжить, намагається прорватись, і це неважливо, хто там, не знаю, 100-кілограмовий дядько чи 50-кілограмова дівчинка. Мало ли, може в неї там в піджаку граната, може вона підірветься зараз. Цілком нормально, що її будуть зупиняти, і в цьому нічого поганого немає. Це абсолютно нормально. І, просто... і зламані ребра, я перепрошую. Абсолютно, ну, це ненормально. Тут питання, знову ж таки, я не знаю, яка ситуація була зі зламаними ребрами, але якщо особа намагається прорватися через охорону, ну, охорона фізично її зупиняти, це абсолютно нормальна ситуація. Якщо людина не розуміє слова, там, умовно кажучи, там, зупиняння просто там, руками, що туди йти не можна,
Те, що її якимось чином зупиняють, я це нормально. З тобою погоджуюся. Інше питання в тому, що наскільки, ну, умовно кажучи, застосування сил є дозовано, скажімо так, адекватне, це інше питання. І це питання, знову ж таки, до просто розуміння, що саме було зроблено, які там, умовно кажучи, які прийоми там цього там оборони були там застосовані, і це має бути проведено там якесь внутрішнє розслідування і там проведена якась надана оцінка. Але ситуація з охороною президента – це нормально. Абсолютно. Ми просто інше хочеться наголосити. Я трошки закінчу. Просто, знову ж таки, ми починаємо порівнювати цю ситуацію з двома речами. Перше, це з тим, умовно кажучи, медійним іміджем, який був створений Зеленським до того, як він став президентом. Я про це. І це абсолютно нормально, що цей медійний імідж відрізняється. Тобто ми продовжуємо, умовно кажучи, порівнювати президента з серіальним персонажем. При не тому... серіальним. От тут я вже, я перепрошую, я просто поясню, що я маю на увазі. Угу. Коли ми бачимо позиціонування не серіального персонажа, ми бачимо позиціонування людини, яка каже, я інший за попередників, я ближче до народу, я взагалі готовий робити селфі із кожним охочим, і ми можемо обговорити будь-яку проблему, якщо вона вас хвилює. І тут... І ми бачимо людину, яку охороняють значно серйозніше, ніж, власне, всіх попередників. Ми бачимо от, візит у місто, обід у центрі міста, який додає незручностей місцевим. І ми бачимо там зламані ребра, хоча я знову ж таки підкреслюю момент, хто як себе на якому моменті агресивно повів, тут ми маємо, мали б бути на місці подій. Тому ми не можемо про це судити, але все ж, ми бачимо серйозні обмеження. Тоді, можливо, не треба так себе позиціонувати, що я не такий, як попередній. Ну, власне. Ситуація в тому, що, по суті, президент Зеленський від початку веде власне позиціонування з точки зору продовження серіального якогось образу. Але невідповідність серіальної дійсності від дійсності нашої, воно зрозуміло. Тому цілком очевидно, що коли, умовно кажучи, президент міг спробувати проїхатись від свого дому до адміністрації президента на велосипеді, він зрозумів, що якось воно не канає. Коли він вийшов в люди перший раз, міг там зробити селфі з якимсь там хлопчиком чи дідусем і побачити, що на нього валять там, не знаю, там 30-50 осіб і не зрозуміло, що у кожного там на голові, він, в принципі, теж цілком очевидно зрозумів, що ні, пардон, але краще хай буде охорона. Якась певна еволюційність цих речей – це нормально. Інша проблема... випадки, коли він починав робити селфі, виходив? Я цього просто взагалі не пригадую. По-моєму, нехай, все зразу почалося. Знову ж таки, нехай це буде на його, власне, образно кажучи, совісті. Люди, які голосували за нього, якщо ви голосуєте за президента, тому що він готовий зробити з вами селфі, ви думаєте не головою, а іншим місцем. В іншому питанні, тобто, якщо ви голосуєте лише за це, пардон, це ваша тоді проблема. Якщо ви голосуєте за якісь, його бачення подальшого розвитку країни, а все інше для вас це не настільки важливо, тоді, значить, має бути якесь інше питання. Тому це нормальна позиція. Проблема трошки в іншому. Проблема в тому, що дійсно певне пересування президенту, коли воно вже починає перетворюватись на якийсь сюр, коли це реально там перекриття повністю вулиці і так далі. Тобто або не давайте, умовно кажучи, інформації взагалі, нехай він там просто пересувається, хоч телепортується з одного до іншого місця. Або вже тоді дайте можливість людям розуміти, куди і що він іде. Продовження ситуації по інформуванню медіа, знову ж таки, це продовження його ж бачення просто контактів між президентом і ЗМІ. Він конкретно одразу заявив, нам ЗМІ традиційні не потрібні. Ми спілкуємося зі своїми виборцями через соцмережі, лайфіки, селфіки, Фейсбук, до Твіттера вони ще не доросли. Зрозуміло, і так далі. І по суті, нічого не змінилось. І це абсолютно така ситуація, в якій кропивницькі журналісти ще нормально вийшли. Тому що кропивницьких журналістів хоча б акредитували всіх. Я, принаймні, не чув про те, що когось не акредитували.
в інших областях. Ну, блін, реально... ну це так має бути, ну камон, за це дякувати. Якщо людина позиціонує себе таким чином, вона має відповідати своєму образу. Якщо він не відповідає своєму образу, то логічно, що його за це критикують. І це добре, і це нормально так само. Маємо ще один інформаційний привід, важливий для Кропивницького, важливий для області в цілому. Під час візиту президент, серед іншого, представив нового голову Кіровоградської ОДА Андрія Назаренка. Я нагадаю, що майже 2 місяці у Кіровоградській області не було очільника після ситуації із попереднім губернатором. І тому давайте переглянемо, власне, промову нового очільника області, аби, ну, побачити цю людину. Дивимось. Нам потрібно багато працювати, щоб щодня з нашої області звучали хороші новини. Новини, які будуть змушувати нас пишатися успіхами наших дітей, подвигами наших захисників, успіхами в спорті і культурі, відкриттям нових виробництв і унікальними подіями. Реальна децентралізація і сильні команди в кожній громаді повинні стати інструментом, яким ми будемо збудовувати цю гордість. Ми зрозуміли основний меседж. Власне, перше запитання. Як ви оцінюєте таке призначення? Наскільки, що вбачаєте? Ну, я ще нагадаю, що буквально тиждень чи 2 тижні тому ми мали інформацію, що у нас зовсім інша людина очолить область. А перед цим ще інша людина. Так. То Валерій Міщенко вже має, вже типу, ось вже новий губернатор. Потім ні. І ось, власне, залишилися на цій кандидатурі. Олена, як ти вважаєш, на загальному тлі, як ти взагалі розцінюєш це призначення? Наскільки це нова людина для тебе? Для мене це не нова людина, тому що я пам'ятаю Андрія Назаренка, як він працював в команді Андрія Ніколаєнка. От, то, якщо говорити в плані того, що нам присилають там якоюсь періодичністю чужих людей, які взагалі не знають, що таке область, і поки вони її вивчать, в принципі, вже їх і звільняють, то Андрій Назаренко принаймні орієнтується і знає, що де є Гайворонський район, де є Благовіщенський, де є Петрове, де Устинівка. Це слава Богу. Я думаю, що він... точно знає потенціал області, тому що, знову ж таки, це не нова людина для цього регіону. А як далі в нього складуться стосунки з Кіровоградщиною, ну, будемо бачити. Ще враховуючи кількість ймовірних кандидатур, які називались до цього, чи є... Певно, буде неправильно сформулювати, наскільки нам пощастило, чи можливо хтось із попередніх варіантів? Я, наприклад, хочу сказати, що для мене, ну, це, наприклад, відео представлення, це зовсім не про голову, а для мене це такий тривожний сигнал, меседж для всієї адміністрації про те, що можна використовувати адмінресурс. Тому що представлення нового голови ОДА на такому фоні за місцеві, тобто як для мене це тривожно, як я буду працювати наступні 2 місяці, якщо всі зараз кинуться цим займатися, цим, ну, використанням адмінресурсу. Тобто я ось це побачила. Це виглядає як трохи підстава, я перепрошую, тому що новий губернатор не міг не вийти на цю сцену, коли його ось публічно презентують. Він не міг її перефарбувати. Ну, тобто, якщо для людей, які орієнтуються у цих деталях, ну то... Повертаючись до допису Кондрашова, підступні невідомі люди зробили символіку і вивели на неї президента, а потім ще й губернатора. Ну, реально, як що робити у цих випадках? Не знаю. Я скажу, що це однозначно ненормально таке представлення. Я б не хотіла, щоб держслужбовці, які зараз на посадах і будуть кандидатами, щоб вони це використовували як якийсь такий хороший досвід. Це не хороший досвід. І після того, як вони зареєструються з 24 жовтня, ми будемо це фіксувати вже як виборчі порушення і подавати заяви в поліцію і так далі. Друзі, це важливо. Це порушення. Міг не вийти. Я перепрошую, як ти собі це уявляєш? Абсолютно. Вийти і сказати, перепрошую, це не сцена. Дорогий президент, я перепрошую, але, ну, типу, я не вийду до вас на сцену. Та чому можна було, що цей мемчик Ван Дам такий ших? Добре, Паша, що ти думаєш? Це вибір кожної людини. Ну, питання, що було б за цим? Я на декілька питань одразу, пространно. Перше, чи пощастило, чи не пощастило? Ну, тут насправді... Це призначення, умовно кажучи, яке нам нічого взагалі не каже. Ну, тобто, говорити про людину до того, як вона почала працювати, як на мене, це взагалі трошки дивно.
Ну, тобто, окей. Ну, це ж не нова людина, власне, для нашої області. Ні, без питань. Тобто, ситуація в тому, що, да, людина працювала вже на державній посаді. Да, вона, в принципі, працювала... Тобто, можемо щось прогнозувати, я в цьому контексті. Адекватно. Але, знову ж таки, прогнозувати після того, ну, тут пройшло вже, ну, скільки вже, 5 років? 4, ну, да, ну, трошки менше виходить. 5. Ну, плюс-мінус. Да. Умовно кажучи, після цього людина працювала на якійсь... на приватних фірмах. В 2019 році там задекларувала 129 тисяч доходу з підприємства, яке має задекларувало за той же ж рік 3 мільйонні збитки. Ну, тут це взагалі трошки дивне для мене питання. За останні декілька років активно донатила там півмільйона, закинула на партію «Основа», яку тоді очолював Ніколаєнко. Тобто підтримувала конкретних людей, конкретні посили. Тут він отримує такий от карт-бланш від президента. Тобто ми маємо розуміти дві речі. Перше, або Андрій Ніколаєнко має якісь певні нормальні креатури через Таруту або через інших там осіб, якийсь певний вплив, вхід в адміністрацію президента і може домовлятись за подібні призначення. Або ж, власне, адміністраторські якісь, можливості новопризначеного керівника ОДА настільки феноменальні, що вони просто проявили себе на такій незначній посаді 5 років тому, що він от зараз отримав свою посаду. Говорити, чи буде він хорошим керівником, це як з балоном. Тоді теж він, в принципі, наче був нормальним керівником у своїй області. Але от ми побачили, що побачили. Тому я сподіваюся, принаймні, що він не повторить участь свого попередника. Це було б насправді ідеально. Все інше, нехай працює, там будемо дивитися. Ну, у нас і запит, я вам скажу. Буде ідеально, якщо губернатора не арештують. Але, менше з тим, говоримо про серйозні речі. Те, що вже було обіцяно, це прозорість та відкритість влади. Я розумію, що це вже, знову ж таки, дещо мем, але мене, ось скільки існує ток-шоу «Просто-непросто», стільки мене дратувала ситуація, що попередній очільник області Андрій Балонь, неможливо було домовитися про інтерв'ю, коментар і так далі. І мене це дратувало у сенсі, ти ж очільник, потрібно, окрім щось спічів заготовлених, коли ми кажемо рівно стільки, скільки вважаємо за потрібне і не відповідаємо на жодні запитання. Це було ненормально. Я сподіваюся, що із новим очільником ситуація зміниться. Якщо говорити про цей візит президента, які висновки чи які результати ми маємо? Хто що від цього більше отримав? Тому що завжди є така, класно, аби президент приїжджав щотижня, аби у нас дороги були класні. Ми пам'ятаємо цей жарт, тому що усі готуються, то у нас розмітка нова, дуже гарно, чисто у місті раптом стає і так далі. Але... я очікувала від цього візиту, що це буде нехай вже трохи такий пізній, але ознайомчий, тобто ти базу отримаєш. Я не знаю, чи вдалося це, але ваші висновки, ваші очікування, який сенс був у цьому візиті і чи маємо ми якісь результати від цього, Олена? Знаєш, в своїй промові президент сказав, що він дав на горіхи тим, хто раніше не влаштовував його робочі поїздки на Кіровоградщину, і сказав, що він приїздитиме тепер сюди регулярно. То, можливо, оця регулярність виправить враження після його першої робочої поїздки. Для мене основний посил – це був, наприклад, те, що він презентував нам нового очільника області, тому що, якщо я не помиляюся, Балоня він не презентував, хоча тоді йшла мова, що має приїхати Зеленський. Дали голову адміністрації, та й добре. Очільник, головний результат, зрозуміло. Зою, ваші враження? Я можу сказати, що тільки є такі великі сподівання і надія, що при наступних візитах президента або інших публічних осіб не буде використання ймовірного, неймовірного і так далі адмінресурсу. Будуть зроблені якісь, умовна робота над помилками, тому що зараз це дуже дуже сподіваюся, що це не візьмуть на озброєння представники районних і так далі адміністрацій. Добре, Паша, твої висновки, очікування? У мене два висновки. Перший висновок – це те, що вибори почались. До речі, такий старт сезону передвиборчого. Так, потужний. Я насправді паралельно вже в записі дивився
так мовити, партійну зустріч нашого ще одного екс, ще одного нашого екс-депутата Олександра Горбунова, там з холмов київських. Так от, перший висновок – це вибори почались, тому що реально все було такою виборчою тематикою пронизано. Другий висновок – це те, що адміністрації президента, а в цьому я бачу все-таки помилку більше адміністрації, а не, власне, президента як особи, потрібно ретельніше готуватись до приїзду в ту чи іншу область чи інше місто. Тому що непідготовленість спікера – це в першу чергу помилка і великий провал його команди. Тих, хто готує, згодна. Діма. А я думаю, що абсолютно тут немає помилки. Це було зроблено свідомо, тому треба розуміти мету, чому приїхав Зеленський. Зеленський не приїхав сюди вивчати область, Зеленський не приїхав, навіть не приїхав презентувати цього нового очільника області. Він приїхав в рамках партійного туру. І причому цей тур спрямований не на виборця. Я на цьому наголошую, тому що якби на виборця, то це було б інший комунікація формат. Комунікація була б... Була б комунікація з виборцем, була б велика аудиторія, на яку б виступав Зеленський. Цього всього не було. На кого виступав Зеленський? Виступав Зеленський для очільників РДА, виступав Зеленський для чиновників. Тобто, що це таке? Це просто сигнал всій адміністративній машині. Ви маєте забезпечити результати на виборах. Ви конкретно відповідальні за не те, щоб слуга народу отримав високий результат. Так. Ось такі враження маємо від візиту. Дякую вам за те, що знайшли час і нагоду поспілкуватися про це. Дякую глядачам за час і увагу. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Мене звуть Дарина Романська, і ми з вами побачимося рівно за тиждень.